За порятунок землі від забудовників борються жителі одного із сіл на Черкащині. Десятиріччями тамтешня сільрада роздавала берегову зону поблизу Дніпра під елітні дачні кооперативи. І нині людям залишився тільки 100-метровий пляж – єдине місце, де можна вільно підійти до річки. Та буквально кілька днів тому там теж почали облаштовувати будівельний майданчик. Елітні маєтки, паркани та будівельні майданчики. Через тотальну забудову берегової смуги від Черкас до Свидівка Дніпра вже і не побачити. Пан Іван зупинився порибалити під парканом одного з таких дачних кооперативів. 100-метровий пляж Свидівка – єдине місце, де ще можна вільно підступити до води. Немає де, людям немає. Позагоражували все кругом, аж до Сокирної, за Сокирною, аж туди все. Ну, до води не підійти. Та незабаром і на цій території все забудують. Тиждень тому тут з'явився металевий паркан. Жителі Свидівка в розпачі, адже торік вони власноруч розчистили цю рекреаційну зону для відпочинку. І навіть встановили альтанку. В минулому році, коли ми розчищали цей пляж від кущів, від цього всього, то до нас приїжджали депутати і дивились, перераховували всі дерева, щоб ніяке не було спиляне. От. А потім вияснилось, бачите, що це вже не громадський пляж. Альтанку забудовник дбайливо переніс і вкопав за своєю огорожею. Тепер саме в ній чатує охоронець ділянки, просить його на камеру не знімати. Він після нічної зміни. Мене наняли тут. Якби по своїй професійній діяльності, ну тільки в нічну зміну, іменно, щоб я був тут і один. Ти за матеріалами стоїш? За матеріалом, який огорожує. Сьогодні обурені жителі Свидівка вийшли на попереджувальну акцію протесту. На неї не забарився і представник забудовника. Спробував пояснити, що земля 15 років як приватна, а його роботодавець уже третій покупець ділянки. Він її придбав у колишнього депутата Свидівоцької сільради. Перед цим скільки власників земельної ділянки? А нам про це ніхто не казав. Ніхто тут не строїв, ніхто не знав. Ми тільки знали за... Ще в 2006 році. Власники тут нічого не городили. Ми звільно могли ходити до Дніпра. Люди свідівські про це ніхто не знав. Свидівоцької сільради вже рік як не існує. Село увійшло до складу Будищанської ОТГ. Заступник голови громади таким спадком приголомшений. Ще від початку 2000-х свидівоцькі депутати роздали у приватну власність та оренду майже 10 кілометрів узбережжя. Та ще й змінили межі санітарних зон до води. Мало того, що продані, на всі земельні ділянки є рішення відповідної ради, Свидівоцької сільської ради, про скорочення захисної смуги. Тобто органами місцевого самоврядування надано дозвіл на будівництво з обмеженням, там, з відступом від берегової лінії 6 метрів, 10 метрів за міста. Ось такий вигляд має загороджена ділянка на публічній кадастровій карті. Її межі за документами теж заходять у воду. Згідно з картою, приватну власність на пляжі депутати віддали ще принаймні 3 ділянки. Селяни вже звернулися до правоохоронних органів та екологічної інспекції. Кажуть, якщо їх не почують, знесуть паркани самотужки. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область.